Візуалізація різних парових електрокамінів. Це Royal 3D Etna SF05. Це на максимальну інтенсивність, якщо на мінімальну ставити, або, наприклад, на двієчку, саме оптимальний варіант. Це з дровами Dimplex Genoa. Ось також є касета 400 з LED-лампами, без дров, з металевою пластиною, як імітація біокаміну, також можуть бути дрова. Є ще касет 600 з дровами. І Dimplex касет 1000. Це найбільш модель підходить, коли потрібна імітація біокаміну. Як бачите, тут є спеціальний розсікач, який з цієї сторони його немає, ми не ставили для прикладу. Тут є. Тобто він пару розсікає на такі як окремі язики полум'я, щось подібне, як у газовій плитці. Тому йде як імітація біокаміну. Бо там теж такі як сопла, звідки виходить не тільки там справжнє полум'я, а тут звичайна вода. Ось такі модельки зазвичай монтуються кудись в корпус. Також ця модель може бути з дровами, але тоді ефект буде більш натурального.